Спільний марафон «Єдині новини» триває на 1+1. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Автокатастрофа в Молдові. Автобус Кишинів – Київ втратив кермування, злетів з дороги, врізавшись у дерево. Жертв немає, 9 поранених довелося ушпиталити. За попередніми даними від поліції, аварія сталася через технічну несправність автобуса, тож правоохоронці закликають усіх кермувальників ретельніше перевіряти свій транспорт перед переїздами, аби не ставити під загрозу життя пасажирів.